фінансову підтримку когось, так? То та людина фактично поки що не має. Я не говорю, що ми не готові це робити, я просто думаю, що... Цей новий кредит Міжнародного валютного фонду, перший транш, який ми очікуємо завтра, надіюся, якщо не сьогодні, дає нам можливість відбудувати золоторезервні фонди в Нацбанку та мати доступ уряду для своїх зовнішніх платежів до валютних коштів. Воно має мати відразу якийсь ефект на стабільність фінансової системи, не тільки публічної, державної, але і банківської. Це дуже прозоро і воно йде ззовні. Це не гроші з... Має бути перший транш. Перший транш має бути десь приблизно 5 мільярдів доларів. І із тої суми на рахунках Нацбанку або до доповнення золоторезервний фонд Нацбанку має бути надано 2,2 мільярдів доларів, а 2,8 має бути передано урядові для виконання своїх зобов'язань. 4 нових заступників, включаючи Олену Макеєва, яка платить 15%. Щодо списку, так.